Росіяни атакують на кількох напрямках, а сили оборони завдають ударів у відповідь. На передовій і далі точаться важкі бої. Детально про ситуацію дізнаємось від речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Він з нами наживо. Вітаю, пане Андрію. Розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть наступ? Доброго ранку, Анастасія. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження. Артилерію по виявлених цілях противника здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. В напрямку Старомайорське мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують висконаступальні дії. Північніше та південніше міста Бахмут. В ході ведення силами оборони наступально-штурмових дій противник вимушено відійшов з позиції в районі Андріївки. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках. Противник проводив безуспішні наступальні дії в районах північно-західніше Оріхово-Василівка, південніше Іванівського та західніше Кліщіївки. Ворог чинить потужний опір, застосовує резерви, зазнає значних втрат. Тривають важкі бої. Протягом минулої доби відбулось 35 бойових зіткнень. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового авіаційного удару іранськими ударними БПЛА Шахет-136-131 по Україні. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби ворог завдав одного ракетного та 72 авіаційних удари. Здійснив понад 50 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед дітей та цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали. Портова інфраструктура та пункти зберігання зерна на півдні України, житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Пане Андрію, скільки загарбників знищили українські воїни? Анастасія, минулої доби українські воїни ліквідували 600 російських окупантів, спалили 12 танків, 13 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 2 засоби ППО, збили 14 БПЛА оперативно-тактичного рівня, знищили 12 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки ворога. Також за добу на щоминуле підрозділи Сил оборони України уразили 5 пунктів управління російських окупантів, 9 зенітно-ракетних комплексів, 9 артилерійських засобів на вогневих позиціях, 4 станції радіоелектронної боротьби, 8 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Пане Андрію, яка ситуація на окупованих територіях наразі? Про що ви можете розповісти? Анастасія, російські загарбники продовжують чинити мародерство на тимчасово окупованій території України. Зокрема, в населеному пункті Миронівська Донецької області з 10 липня зафіксовано прибуття підрозділу чеченських терористів Росгвардії під назвою «Ахмат», які примусово виселяють місцевих українських мешканців з їхніх будинків буквально на вулицю та самовільно заселяють їхнє житло. Також ці чеченські терористи масово займаються мародерством, грабуючи речі місцевих мешканців, що викликає хвилю невдоволення серед цивільних людей. У той же час російські окупанти продовжують використовувати цивільні медичні та навчальні заклади тимчасово окупованих населених пунктів для надання медичної допомоги своїм пораненим військовослужбовцям. Так, в населеному пункті Радинськ Херсонської області російські військовослужбовці облаштували територію місцевого дитячого садочку під польовий шпиталь, де на лікуванні перебувають десятки поранених окупантів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Дякую вам! Це був речник Генерального штабу Збройних Сил України Андрій Ковальов.